Не страшить нас коронавірус. Коронавірус, де то нись? Ану, кажися, кітісь близь. Що то є? З чим го їдять? Чом од ньогося боять? Так руснак за вірус каже, повірує, як се вкаже. В світі вірус челядь косить, смерть усядовун приносить, світ лармує, лізе в нори, а руснак що? Пуйде в гори. У Європі в шотки хморить, лем руснак ся ніч не творить. Не боїться, бо не видить, кітні його собі сидить. Вірус тот малий проклятий, їжак такий дзьобатий. Вриведеться в челядину, з'їсть гі шовдар на гостину. Закляло бо ту друбноту, та гі п'ятницю в суботу. Що на вірусця творити? Вон не годен вкусити, думать так собі руснак. Далі каже неборак, а де песня укусив, я од болю дико вив, а блоха, коли кусає, засвербіти туди знає. Там, де кусать, розуміву, а од віруса шаліву. І не видко, і не чути, де до фраца, дайся ззути. Ба от чогося бояти, кіть не видиш, де втікати. Так мудрує наш руснак, не боїться неборак. А по правді біда йде, кулько челяди паде, геть із хворої Європи, утікавуть жони, хлопи, датко хвороту несе, не журиться на сесе. В краю хворих, а не слінно. З чим глядати? У нас бідно. Кажуть, шотко ту добрі. Близь Великдень, ну згорі. Дорогі руснаки мої, вірусної біди злої, би сте жили сокотиться, на що кажу, потворіться. Сидіть дома, вон не йдіть, вірусом не заразіть, дітей своїх родину, думайте за них, ану, не можеш з цим фіглювати, не ходіть кавейзувати. Цимборове почекавуть, що не слобунно, то знавуть. Ідете у болт, патику, беріть маску, не мотику. Мийте руки, мийте тварь, не йдіть вон без окуляр. Із ліку їч арбідол, вірусове заб'єш гол. Вийшли так з цього китайці, низ же бігавуть гізайці. Кіть китайцям вон помух, нас не дасть болити з нух. Ще раз хочу вам казати, та й дітям каже мати, потерпи, заприся дома, пережиємо до грома. От хвороти, що вже ктує, бетоново лік лікує. Се ухижися заперти, менше ходиш, далеч смерті.